Це моє публічне офіційне звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Шановний Денисе Анатолійовичу, в Харківській області через свавілля чиновників вже третій місяць не отримують заробітну плату вчителі дошкільних груп спеціальних шкіл. В тому числі серед них є люди з інвалідністю. Я хочу підкреслити, що вони навчають незрячих та нечуючих учнів дошкільних груп спеціальних шкіл. Одна з них – школа Короленка, де ви були особисто. Жодних правових підстав не платити заробітну плату людям немає. Є офіційне роз'яснення Міністерства фінансів України, що саме з обласного бюджету по відповідній обласній програмі мають фінансуватися відповідні структурні підрозділи спеціальних шкіл. Вони не є окремими юридичними особами і ніякої колізії законодавчих норм тут немає. На директорів шкіл, на батьків дітей з особливими освітніми потребами, на громади з боку керівника департаменту освіти Хова Безпалової та її куратора Ковальської весь цей час вчиняється тиск. Спочатку батьків дітей примушували писати заяви на відрахування дітей зі шкіл, а потім підписувати завчасно підготовлені заяви на громади. Директорів спеціальних шкіл примушують укладати незаконні договори з громадами на надання платних освітніх послуг, щоб громади сплачували кошти на рахунки шкіл напряму з бюджетів громад. Жодних письмових розпоряджень вони традиційно не дають. В свою чергу, в лютому 2024 року Харківською обласною радою прийнято програму на захист цих дітей щодо фінансування дошкільних груп саме з обласного бюджету. Академією правових наук надано відповідний висновок про законність фінансування закладів з обласного бюджету. 13 березня 2024 року була проведена нарада під головуванням віце-прем'єрки України Ірини Верещук із залученням заступника міністра фінансів України Романа Ярмоличева, заступника Міністерства освіти і науки Євгенія Смірнової, голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової-Луценко та її профільного заступника, голови Північно-Східного офісу Державної аудиторської служби України Станіслава Косінова, заступниці голови ХОВА Віти Ковальської та керівниці департаменту освіти ХОВА Ольги Безпалової. На цій нараді всі посадові особи надали свою офіційну позицію. Обласна рада про наявність коштів та готовність фінансувати школи. Аудиторська служба про відсутність претензій та законність підстав для фінансування областю. Міністерство фінансів про законність підстав фінансування з обласного бюджету дошкільних груп цих шкіл. І лише з боку двох посадових осіб, Віти Ковальської та Ольги Безпалової, був супротив та небажання діяти на підставі закону. Вони наполягали на фінансування підрозділів з будь-яких інших джерел, окрім законних. В свою чергу, віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук надано доручення департаменту виплатити вчителям заробітну плату. Однак до цього часу вказаними службовими особами продовжується неналежне виконання їх прямих посадових обов'язків та вчиняються дії щодо грубого порушення прав громадян на оплату праці. Так, директорка департаменту освіти Ольга Безпалова за усним дорученням Віти Ковальської вимагає від директорів спеціальних шкіл писати листи на громадські організації або благодійні фонди про надання школам благодійної допомоги для виплати заробітної плати вчителям, при тому, що обласним бюджетом закладено кошти на виплати заробітної плати, які безпідставно не виплачуються. Дії чиновниць порушують чинне законодавство, протирічать бюджетному кодексу, офіційній позиції Міністерства фінансів України. Я, як народний депутат України, звертаюся до вас, Денисе Анатолійовичу, негайно втрутитися в цю ганебну ситуацію та вжити заходів щодо припинення незаконних дій чиновників Харківської ОВА, дати відповідну оцінку посадовим особам, які шкодять дітям та вчиняють свавілля, не дотримуються законів України та поводять себе так, як їм заманеться, відчуваючи повну безкарність навіть після проведення наради на такому високому рівні. Вчителі прифронтової Харківщини мають невідкладно отримати зароблені кошти. Діти та ті, хто їх навчають, мають бути захищеними від чиновницького свавілля. Слава Україні!